Ротарійці допомагають Індії зберегти статус країни вільною від поліо. Понад мільйон ротарійців з усього світу витрачають власний час та кошти на подолання поліоміеліту. Минулого місяця вперше ротарійці разом з волонтерами та лікарями на власні очі побачили у дії програму подолання поліоміеліту. Долучимося до 5 учасників цієї подорожі до Індії на підтримку днів імунізації. Очікується, що незабаром по всій країні буде імунізовано понад 170 мільйонів дітей. Добрі справи примножуються. Долучайся!